Тернополянка Ганна Філюк від початку 2019 року користується програмою «Доступні ліки». Жінка каже, купує препарати, які входять до переліку серцево-судинних захворювань. Добре, трохи дешевше. І не обов'язково йти до лікаря, лікар посилає смс-ку та йду в аптеку. Тепер доступні ліки можна отримати лише за електронним рецептом. Про це під час брифінгу повідомила генеральна директорка обласного аптечного об'єднання Наталія Марків. Взагалі я вважаю, що 2024 рік можна буде назвати роком електронного рецепту, оскільки ми всі бачили, як розширився функціонал електронного рецепту. Тут включилися і медичні вироби, долучилися, так і там і лікарські засоби для трансплантації, і наркотичні засоби для лікування паліативних хворих. Сімейна лікарка Оксана Стефанишин має 1850 пацієнтів. Із них 600 отримують препарати за програмою «Доступні ліки». Сімейні лікарі в основному виписують за трьома напрямками. Це цукровий діабет, захворювання органів дихання і серцево-судинні захворювання. Інші препарати вони вже виписуються спеціалістами. Загалом до програми «Доступні ліки» зараз входить 492 препарати. На Тернопільщині їх відпускають у 400 аптеках, каже Наталія Марків. Фармацевт Сергій Березовський розповів про те, як люди отримують ліки за е-рецептом. З тим кодом людина підходить до нас в аптеку, ми його відкриваємо, дивимося, яка діюча речовина виписана, і пропонуємо варіанти ліків, які там можемо запропонувати. Можуть бути українського виробника, можуть бути імпортного. Імпортні частково доплачує людина. Два рази в місяць нам проходить звіт, який ми подаємо Національну службу здоров'я, і вони відшкодовують нам гроші. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.